Вона звідти бігла вночі з чемоданами до родичів. Да, це смішно, а в мене ваша честь. Да, хорошо. Вона звідти бігла вночі з чемоданами до родичів. Да, це смішно, а бігла вночі з чемоданами до родичів. Да, це смішно, а в мене вона звідти бігла вночі з чемоданами до родичів. Да, це смішно, а в мене Звідти її вижив двома діді. Вона звідти бігла вночі з чемоданами до родичів. Да, це смішно. Звідти її вижив двома діді. Вона звідти бігла вночі з чемоданами до родичів. Да, це смішно, а в мене ваша честь.